60% українців розлучаються. Це статистика Мінсоцполітики. Пік розлучень припадає на перші півтора роки шлюбу. Як допомогти молодим сім'ям у кризі, особливо якщо в них уже є діти, знає Василь Юрченко. Він учасник проєкту «Нові лідери». Його ідея – посередництво, як окрема служба порятунку сім'ї та захисту прав дітей. Що це таке і як воно працює? Далі. Два года он не видит ребенка. Два года, как он мне помогает. Я все время работал только для того, чтобы удовлетворить интересы твоей мамы, которая постоянно мне говорила, что денег нет ни на что, что я тряпка. Це імітація типової сварки подружжя, що розлучається, звісно. У реальності все відбувалось б емоційніше. Утім, саме таким мирним шляхом тут нині навчають цивілізовано розлучатися. Усі четверо насправді медіатори, які наочно показують, що таке медіація. Не плутати з медитацією і пристроями для гри на гітарі. Медіація, я її називаю простою психологією. Вона така, от, без цих всіх складних архетипів, внутрішніх копань. Це дуже круто для саморозвитку. Але в звичайній житті людям цього не треба. Людям потрібно розібратися з тим, що зараз відбувається. Василь Юрченко насправді фаховий юрист і мав би заробляти на розлученнях. Але два роки тому випадково потрапив на конференції медіаторів. Саме там зрозумів, що може бути кориснішим. Я є нотаріус, да, я роблю свою роботу. Тобто ви приходите ко мені, я ставлю печать, типу, от, пожалуйста, ви договорились, до свидания. Сейчас это по-другому. Ви приходите ко мне, я вас спрашиваю, почему. Ділити майно не порівну, а так, щоб це всіх задовільнило. Зустрічатися з дитиною не за графіком, як визначить суд, а так, щоб вона не відчувала розлучення. Або взагалі зберегти пару, яка просто перестала розуміти одне одного. Это одна сторона. Здесь, например, сидит медиатор. Здесь вторая сторона. Стороны, если смотрят друг на друга, они будут реагировать. То есть это такой вот, скажем, психологический трюк, да? То есть как бы мы разговариваем, мы как переводчики. Мы выписываем проблему на доску. И стороны сразу видят, что проблема уже не у них в голове, где-то внутри непонятно где, а она уже здесь на доске. Зараз Василь робить це як волонтер. Лише кілька годин на тиждень. Та вже має власні перемоги і врятовані родини. Ми вже не жили вместе два місяці. Вже було все готово, там документи к розводу. Ми прийшли сюди в надежді, що нам допоможуть поділити имущество. Після 8 сеансів медіації Інеса з чоловіком вирішили знову жити разом. Ми не завжди розуміємо, що хоче сказати вторая сторона. В супермаркеті муж говорить: «Мені кажеться, ми много яєць їдимо». Що ти мав в виду? Ти хочеш сказати, що я покупаю много яєць? Ти хочеш сказати, що я много трачу? Слухай, мені кажеться, ми, мабуть, мало грошей виділили на їду в цьому місяці з бюджету. Давай його увеличимо. Я два дня спрашивала его, что ты имел в виду с этими яйцами. Медиация помогла понять, что меня никто не хочет обидеть на самом деле. Побачивши, як це працює, Василь Юрченко тепер мріє запровадити медіацію на державному рівні. Задля цього і подався до проєкту «Нові лідери». Я би хотів, щоб в кожній службі сім'ї і по питанням сім'ї несовершеннолітніх був окремий кабінет, де би предоставлялись услуги державного рівня. Каже, це не потребує надмірних зусиль, лише бажання та гроші на навчання соцпрацівників. Да там любой человек может стать медиатором. Там нужно пройти обучение. Ну, сейчас обучение там 40 часов или там 100 часов. А ще Василь певен, якщо його ідея переможе, це дасть змогу, коли не зменшити кількість розлучень в Україні, то принаймні зменшити кількість травмованих розлученнями і дорослих, і дітей. Олена Лунькова, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ.